Тема тижня на часі – зіркова нерухомість по сусідству з родиною Алієвих. Поблизу Києва у знамениті Конча-Заспі вже чимало палаців виросло. Свої кількасот квадратних метрів елітної української землі нібито вподобала і родина президента Азербайджану. Цей маєток видно здалеку. З Дніпра ділянка зміцнена бетонними плитами. З суші огорожена півтораметровим забором. Стороннім сюди – зась. На подвір'ї будівництво у розпалі. Плитка, труби, пісок, дошки і гори сміття. Будівельники завзято працюють і роблять вигляд, що нас не чують. За оцінками ріелторів, вартість цієї ділянки сягає 5 мільйонів доларів. І про господаря півгектара української землі у Конча-Заспі знають усі. Але говорять про це неохоче. Алієв? Так, це вон там. То робочий, говорят, і я його люблю. Я ще говорю, а що, футболіст цей, наш динамовець Алієв? Ні, говорить, це на фамілію. Но я не думав, що це навіть президент. На офіційний запит ТСН особливе у посольство Азербайджану в Україні відповіли: родина Алієва в Україні майном не володіє. На території України родина президента Азербайджану Ільгама Алієва не володіє ніяким майном та не проводить ніякі будівельні роботи. А у Козинській селищній раді, до якої належить ця земля, нам повідомили: 9 років на цьому місці було 4 ділянки, і належали вони громадянам України. Потім їх викупила одна особа і об'єднала в одну. Прізвище нового господаря тут теж не називають. На жаль, закони України не дозволяють розголошувати інформацію про особу без згоди останнього. Сусіди цього елітного маєтку теж воліють зберігати інкогніто. З одного боку, біля залізних воріт, шлагбаума і знаку «Стоп! Приватна власність» цілодобово чергує охорона. Зі сторонніми тут навіть не вітаються. Поруч зустрічаємо перехожого, який на цій закритій території працює уже багато років. Каже, його господар – міністр освіти і науки Дмитро Табачник. У нього аж 4 будинки. Там, окрім самого міністра, живуть його батьки і брат. А побачити ці володіння можна лише з Дніпра. А, слышав, Алієв? Це племянник Сироці. Племянник Алієва? Це Табачник говорив, чи хто? Це дочка його говорила, ну хто-то з них. Інший сусід цього маєтку територію ще не освоїв. Тут у вагончиках мешкають лише садівники. Їх наймають господарі навколишніх будинків на сезонні роботи. Власнику цієї ділянки чоловіки дуже вдячні. Вже багато років він дозволяє їм тут жити безкоштовно. Це земля Мітюкова. Мітюкова – це господар, я би. Це його земля. Ігор Мітюков, екс-міністр фінансів, наразі керує філіалом американського банку і відповідати на питання щодо своєї землі і своїх сусідів відмовився. А один з чоловіків, який наразі живе на землі Мітюкова, упевнений. За парканом зводиться будинок саме для азербайджанців Алієвих. Але про це відкрито ніхто не скаже. З цієї стройки не виноситься нічого взагалі. Тобто охрана не отримує свої дії. ТСН особливе. 1+1.